Мене звати Сергій Лещенко, я та журналістка агенції «Слідство.Інфо» Євгенія Моторевська. Ми вас вітаємо у черговому випуску програми «Що це було?», де розповідаємо про те, що насправді відбувається з лаштунками політики. Тобто не те, про що говорять з трибун, а те, що відбувається за лаштунками. І сьогодні в нас людина, яка знає дуже багато не тільки про це, але знає про те, як побороти в Україні корупцію. Це керівник Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Ми вас вітаємо і дякуємо, що поділили час поговорити про резонансні справи, які не зникають зі стрічок новин останні тижні. Тож сьогодні ми поговоримо про затримання високопосадовиці з Офісу президента на 150 тисячах доларів. Це був лише перший транш. А також про справу аграрного магната Олега Бахмацюка. Та мова йде про розкрадання понад 1 мільярду гривень кредитних грошей. Всі деталі будуть після нашого матеріалу. А зараз давайте подивимось сюжет. Врожайна на резонансні справи осінь. За останні місяці НАБУ затримало низку топ-чиновників, яких підозрюють у зловживанні службовим становищем та розкраданні державних коштів на значні суми. Зокрема, кілька днів тому детективи затримали екс-заступника голови Національного банку Олександра Писарука через можливі зловживання у справі щодо збанкрутілого VAB-банку Олега Бахматюка. Розслідування розпочало ще у 2016 році. Детективи підозрювали власника фінустанови у розтраті понад мільярда гривень стабілізаційного кредиту, виданого Нацбанком під час кризи. Проте, коли збирання доказів майже завершилось, генпрокурор Юрій Луценко вирішив передати справу слідчим поліції. З часом 100 томів зібраного фактажу були просто затоплені в підвалі стороннього підприємства, де їх зберігали. Минулого року НАБУ вирішило відновити розгляд цієї справи. Детективи викрили схему, за якою Бахматюку та ще понад 15 особам вдалося заволодіти коштами, виділеними НБУ для підтримки платоспроможності VAB-банку. 8 фігурантам вже оголошено підозру. Заочно про це повідомлений і сам Бахматюк, який нині знаходиться за кордоном. Попри це, він обіцяє повернутися в Україну та погасити всі борги. Не менш резонансним стало затримання екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. За даними слідства, він використовував службове становище для отримання неправомірної вигоди та забезпечення компанії «Богдан Мот», власником якої він залишався оборонними замовленнями. Так, за інформацією прокурорів, за рахунок бюджету були придбані вантажні автомобілі за завищеними цінами у дочірнього підприємства. В результаті державі було завдано збитків на понад 10 мільйонів гривень. Проте надовго заарештувати Гладковського не вдалося. Його відпустили під заставу. На початку жовтня НАБУ оголосило підозрою фігуранту справи, яку розслідують ще з 2017 року, екс-нардепу Максиму Микитасю. Йому закидають замах на заволодіння чужим майном. Йдеться про схему з обміном квартир для військових на Печерську на житло на околиці Києва, що спричинило збитків для Нацгвардії на понад 80 мільйонів гривень. Проте і Максиму Микитасю також вдалось вийти на свободу під заставу. У розкраданні 20 мільйонів з фондів Укрзалізниці підозрюють Валерія Іщенко та ще кількох фігурантів. За версією слідства, держпідприємству продавали метизну продукцію за завищеними цінами. Майже всім учасникам цієї схеми висунули звинувачення, а справи скерували до суду. Детективи встановили, що саме Іщенко був одним із організаторів масштабних розкрадань. Окрім цього, НАБУ з 2017 року розслідувало щодо нардепа ще одну справу. За версією слідства, він контролював діяльність групи підприємств, які були задіяні у злочинних схемах. Проте спеціалізована антикорупційна прокуратура цю справу загальмувала. Гучна подія цього тижня – це затримання на гарячому при спробі, скажімо так, отримати перший транш 150 тисяч доларів за влаштування в «Нафтогаз». І це було затримано один з керівників підрозділів Офісу президента. Людина, яка на Банковій приймає рішення, в тому числі це Світлана Конзеля, яка відповідала за публічну інформацію в Офісі президента. Протягом дуже багатьох років іще і в попередній адміністрації. Тобто треба сказати, що це не з команди Зеленського все-таки людина, але яка ходила на Банкову на роботу, її затримали при спробі передати цей хабар. Як взагалі це відбувалося? Наскільки я розумію, були обшуки в Офісі президента, правильно? Не обшуки, а обшук. Один обшук. Але тут потрібно відразу відмітити, що фактично ця операція вона починалася реалізовуватись з співробітниками підрозділу, там де працюють офіцери під прикриттям. Ми його після
той влучної події, коли Луценко разом з СБУ там злили цю операцію по міграційній службі, ми його поновлювали. Зараз він цей відділ поновлений, і якраз це були напрацювання цього відділу. Тобто треба нагадати, що пам'ятаєте, коли Луценко генпрокурором викрив всю агентуру НАБУ, коли була спецоперація по заступнику керівника Державної міграційної служби, яка продавала паспорти, начебто, ну, не довели, бо справа була зупинена генпрокурором шляхом розголошення агентів. От зараз поновили цей підрозділ спецагент. Тобто всі мають тепер знати, що спецагенти НАБУ знову при ділі на роботі, і якщо хтось щось пропонує, будьте обережні. Краще не пропонуйте хабарі. Ну, також ця інформація, вона надходить про цих людей, вона надходила не тільки до нас, і в порядку обміну інформації з Служби безпеки України ми також там отримали певну інформацію. Також дуже приємно, що нарешті дві служби не тільки це там... Це прямо жалета, музика для наших вух, як антикорупційних. Так, і якщо говорити коротко, то все ж таки, ну, сьогодні були оголошені підозри після вчорашніх. Вчора були передані затримання, вчора були передані обшуки, були вилучені кошти. Дійсно, загальна сума була 300 тисяч доларів. 300 тисяч доларів за працевлаштування, ну, начебто, в Нафтогазі. Розмова йшла про працевлаштування на посаду керівника, я так розумію, в широкому сенсі слова керівника «Нафтогаз України». От. І при отриманні першого траншу це все було затримано. Метою обшуку в Офісі президента було те, щоб вилучити як речові докази документи, які для призначення надала людина, з якої вимагалося ці кошти. Так, ця людина, яка затримала, вона ще й в Офіс президента це понесла все? Затримана була керівник департаменту. Так, і вона понесла документи в Офіс президента. Звичайно. І для того, щоб ці документи вилучити, був проведений обшук. А що мене цікавить, чи була пані Світлана кінцевою ланкою? Тобто це був такий абсолютний обман, який вона організувала разом зі своїми спільниками. Чи все-таки були в неї якісь спроби дійсно повпливати на кадрові рішення? Хоча я розумію, що прямих повноважень вона, звичайно, не має жодних. Це питання поки що не є зовсім коректне. На сьогоднішній день те, що можна сказати, що оголошено підозру по двом статтям Кримінального кодексу, це шахрайство і це торгівля впливом. А далі це все буде розслідування, тому що є інформація і про інші факти працевлаштування інших осіб. Тому зараз це початок розслідування, він зараз на стадії оголошення підозри, завтра буде братися запобіжний захід, ну і далі ті всі факти, реальність, нереальність цих пропозицій, це буде перевіряти в ході розслідування. А як керівник Офісу президента реагував? Він підтримував, блокував, яка була там співпраця? Ні, чи не... Було отримано рішення суду антикорупційно на передання обшуку. Звичайно, ми попередили, у нас перший заступник в НАБУ керує роботою детективів, контролює їх роботу, то якраз він звернувся до працівників Офісу для того, щоб вже безпосередньо перед тим, як зайти, угу, там все-таки охоронне управління державних обшуків. Тобто, спецназ не залучати. Так, і тобто було повне сприяння, особа була на місці, документи були також на місці, але там були певні проблеми з адвокатом, тому що адвокат намагалася документи забрати і залучити, як до нібито це там адвокатське досьє, але все закінчилось, в принципі, добре, тому будемо розслідувати далі. Інша гучна справа, яку обговорюють останні кілька днів, це справа, так звана справа VIB-банку. Власником VIB-банку є відомий український аграрний магнат Олег Бахматюк. І НАБУ сповістило громадськість про те, що мова йде фактично про розтрату, ну, дуже великої суми. Це понад 1 мільярд кредитних грошей, які були надані Національним банком для того, щоб підтримати VIB-банк. Дуже багато вже різних є думок щодо цієї справи. Можете для наших глядачів дуже просто, але чітко пояснити, в чому саме було зловживання посадових осіб і самого банку, і, відповідно, посадових осіб Національного. Але єдине, я додам, що там ще фігурує справі і власник банку, якраз пан Бахматюк, а серед наших глядачів, можливо, є і вкладники цього банку, які втратили гроші, тому що цей банк справді працював на ринку, він багато людей, скажімо так, люди втратили гроші. Не хочу казати якісь речі, які потім можуть бути трактовані по-різному, але люди втратили гроші, бо там були реальні гроші реальних людей. І цей банк луснув. Я також прочитав, ну, ви знаєте, достатньо типова справа. Тобто типова поведінка людей, які, ну, які могли щось запідозрити, починаються там підніматися теми якихось там політичних замовлень.
там необґрунтованості підозри. Там, але тут ще цікаво подивитися, що дуже багато спекуляцій з приводу процедурних певних порушень. А це завжди для нас вказує, що коли немає чим перекрити докази, які зібрані, тоді починається вже там питання, а яка там чи не була порушена процедура розслідування. На сьогоднішній день по цій справі оголошено підозру 10 особам. В цю кількість входять працівники колишні, теперішні Національного банку України, а також менеджери ВІБ банку, ну, безпосередньо сам пан Бахматюк. І це про це вже також є інформація в засобах масової інформації. От, якщо ми говоримо коротко, в чому, по-перше, тут дуже важливо відмітити, то саме головна спекуляція, чому саме зараз там НАБУ почало це розслідування. От, а чому взагалі воно розслідувалося, якщо це не справа не підслідна антикорупційному бюро? Я хотів би коротко пояснити, тому що це дуже важливо для розуміння ситуації. Справа розслідувалась детективами антикорупційного бюро. На певному етапі детективами були отримані висновки експертизи, якою було встановлено, що в результаті порушень з боку працівників Національного банку України, менеджменту ВІБ банку, в державі були спричинені збитки 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Тобто це пряма підслідність Національного антикорупційного бюро України. Це гроші наших глядачів? Це приписано 218 статті Кримінального процесуального кодексу, яка визначає підслідність слідчих підрозділів. Це перше. І коли ця експертиза була вже отримана, які були зібрані там докази, певні негласні слідчі дії були проведені, вилучені всі документи. І, в принципі, достатньо давно, ще, мабуть, на початку, в першій половині 2009 року, ми збиралися за справу вже реалізовувати. 19-го. Ну, розслідування тривало, достатньо тривалий проміжок часу. Чому? Тому що потрібно було там достатньо великий обсяг роботи зробити, ну, і експертні дослідження. І коли вже було висновок експертизи, генеральний прокурор Луценко приймає рішення про передачу цієї справи за підслідністю. І він міняє підслідність з НАБУ на Національну поліцію. І на останній вже стадії перед пігром. При цьому в Національній поліції було 4 справи-клони цієї справи, які були закриті для того, щоб можна було використати постанову про закриття з метою спроб закрити це. Були навіть звернення до суду, але суд на ці всі маніпуляції не вівся, і тому звернення до суду з зобов'язанням закрити на справу, тому що є закриті клони в національній поліції. Це така технологія, можна, треба пояснити. Там був дуже яскравий момент, коли матеріали навіть деякі намагалися знищити. Я пам'ятаю, що там був поток, не намагалися, а знищили. Тобто передали ось ці матеріали, які були напрацьовані антикорупційним бюро в Національну поліцію, там сталося, звідки взялася вода, десь і частина матеріалів була знищена. Я зараз не повністю володію там деталями. Там дійсно були пошкоджені там багато томів кримінального провадження. І на всі мої заперечення, що не може закон прямо забороняє доручати іншим слідчим підрозділам розслідування справ, які підслідні Національним антикорупційним бюро України. Луценко про це знав, але я йому писав листи про те, що встановлені збитки державі, це пряма підслідність. Але це все було марно, і коли ця справа була передана, буквально там за декілька днів, на дуже короткий проміжок часу, вона була закрита в зв'язку з відсутністю складу злочину слідчими Національної поліції. Тобто і ті 4 справи були закриті, і наша. Коли з'явився, коли був призначений Руслан Рябошапка генеральним прокурором, ми написали лист з проханням все ж таки переглянути ці рішення в зв'язку з їх явною і очевидною незаконністю, особливо в частині доручення справи, яка розслідувалась нами, Національної поліції. Ці рішення були переглянуті, всі рішення були скасовані про закриття. От, справа була все ж таки повернута до Національного антикорупційного бюро України. Ті 4 справи також були скасовані, передані для того, щоб ці клони об'єднати, щоб не було там інших спроб закрити справу, справу клон. І в подальшому були підготовлені проекти підозр, погоджені прокуратури, і відповідно всі проекти підозр були оголошені. Потім почалися ці всі такі гучні історії, що там ніхто ніяких доказів не зібрав. А що, може, власне, що зникли докази під час потопу, чи відновили їх? Ні, повністю це не вдасться відновити, але доказів, які зараз є, їх достатньо для того, щоб стверджувати, що були певні порушення кримінально-караного характеру з боку менеджменту Національного банку і з боку з менеджменту ВІБ банку. Якщо говорити коротко і просто, кредити, рефінансування з боку Національного банку – це кредити для того, щоб вплинути, поліпшити фінансову стабільність.
Так, щоб розраховуватися з вкладниками, наприклад, якщо вони забирають гроші. І для того, щоб необхідною умовою для того, щоб цей кредит був наданий, є план фінансової стабільності. Цього плану не було, і це було чітко встановлено детективами в ході розслідування. Саме рішення про видачу кредиту було прийнято ще до того, як документи з проханням надати кредит взагалі попали в Національний банк. Дуже схожа історія там по Державній фіскальній службі, коли Онищенко надавалося розстрочки, але ще клопотання про розстрочку ще навіть не надходило до фіскальної служби. Така ж сама ситуація тут. Інша деталі, про яку всі замовчують, ну, з боку там сторони захисту. Ще одна умова, яка є необхідна для того, щоб отримати кредит, потрібна відсутність заборгованості по відсоткам по кредитам, які були раніше. Попереднім кредитам, які отримали. І приймається рішення про перенесення погашення цих відсотків для того, щоб формально усунути цю перешкоду. Тобто робиться все для того, щоб усунути перешкоди. При цьому плану фінансової стабільності немає. Рішення приймається ще до того, як документи зайшли. І саме головне, через 40 днів цей банк фактично банкрутує. І є дані про те, що це вже було відомо на момент видачі кредиту. Тобто гроші ні в куди. Що там було ще дуже велике завищення ціни заставного майна. Це окремо. В 25 разів. Ну, якщо я не помиляюсь, то більше, тому що сума фінансування кредиту була 1,2 мільярда. Умова щодо заставного майна, заставне майно повинно було вартістю бути 1,8 мільярда гривень. Згідно експертних досліджень, проведених в ході розслідування, 78 мільйонів. Тобто така і зараз, коли деякі адвокати стверджують, що це неправда, дійсно дуже смішно це читати, тому що є експертизи, які чітко встановлюють вартість заставного майна. І працівникам банку достеменно було відомо, що сума заставного майна, вартість заставного майна, вона явно неспіврозмірна з сумою цього кредиту. Як тільки ці гроші заходять, відразу частина з цих коштів переводиться на рахунки, на карткові рахунки осіб, які про це нічого не знали. Ці особи працюють на підприємствах, які афілійовані з бенефіціарами. Тобто банку. На агропідприємства. Частину це все переводиться також на ці підприємства. Тобто, фактично, кредит відразу ж виводиться там на зовсім інші цілі, не на ті цілі, які це. Це все достатньо очевидно. Достатньо примітивна, достатньо схема, насправді. Тому ми бачимо, що в нас захист починається завжди з Фейсбуку. Тому що коли важко щось сказати в ході таких процесуальних змагань, певно, тоді починається там вже це. Тому. Звичайно, що ми десь могли, можливо, там розуміли, що може бути певний там резонанс там, щодо окремих осіб, але певна там репутація чи там якийсь бекграунд, він не є там звільненням, можливістю звільнення від відповідальності за певні порушення. Порушення, які були допущені, я вже сказав. Тобто, найбільш таке для мене обурливе, це те, що вже вночі пишеться там виконуючий обов'язки Національного банку, пише про те, що все, рішення прийнято, кредит буде видано. Хоча ніхто ще не цього. Перед цим, за день до цього, приїжджає бенефіціар банку в Національний банк, проводяться переговори, приймається рішення, але ще потім починаються здаватися документи, і документи там, де немає плану фінансової стабільності, немає достатнього заставного майна, і прибирається штучна перепона, яка неможливлює видачу цього кредиту. Ну, знаєте, резонанс викликало не тільки оце, а те, що затриманий був, не тривалий час, але затриманий був відомий банкір Олександр Писарук, який тоді працював якраз виконувачем обов'язки голови НБУ, бо Гонтарева була у відрядженні, скільки я знаю. А з його боку, чи був корисливий мотив? Тобто, чи йому щось, грубо кажучи, перепало з цих грошей? Чи з яких міркувань він брав? На сьогоднішній день в нас таких доказів для того, щоб пред'явити таке звинувачення, таку підозру в нас немає. Ті порушення, які і... Є дані про порушення, які я вже розповів, є причини зв'язок між цими порушеннями і збитками, які встановлені експертизою. І тому це є причини зв'язок, і це якраз лягло в основу підозри. Ну, я, до речі, хочу пояснити, чому так Луценко активно справу цю нищив. Тому що в блоці Порошенка, на диво, було дуже багато людей Бахматюка. Наприклад, керівник його медіахолдингу Вадим Денисенко, який потім, коли Гройсман став прем'єром, став представником Гройсмана в Верховній Раді. Або, наприклад, в списку серед депутатів, кандидатів, вона не стала депутатом, була сестра Бахматюка, яка не стала депутатом, але була кандидатом в парламент на минулих виборах від Бахматюка. Було багато його друзів, і тому в нього було багато каналів впливу на ухвалення рішень. Люди буквально навіть до мене підходили там, посприяй, допоможи, там, напиши, що треба людину підтримати, бо це проукраїнський олігарх. Ну, якась така, чесно кажучи, маячня, дуже примітивна. Це вказує на те, що був політичний явно вплив на виділення цих грошей, рефінансування. Тут потрібно ще відмітити, що це ж не загальний кримінальний злочин.
замість того, щоб дійсно там не перекручувати якісь певні факти, можна просто повернути кошти і взагалі закрити це питання в державі. Але про це навіть ніхто не хоче там. Це. Ніхто цю суму з одного боку не оспорює. Це ж сума була. І вона вийшла з власності держави з порушенням. Була витрачена з порушенням цільового призначення цих коштів. Але чомусь навіть ніхто не хоче говорити про те, що це там зробив пан Бахмутюк заяву про те, що він нібито готовий там до відшкодування якогось. Але потім почалися ці такі маніпуляції, і на цьому всі ці розмови закінчили. Сам Олег Бахмутюк перебуває за кордоном, він не в Україні. І, до речі, як і інші фігуранти ваших резонансних розслідувань, ви вже сьогодні згадували пана Олександра Онищенка, який є фігурантом і газових схем, і схем, пов'язаних з Державною фіскальною службою, є ще Дмитро Вовк, от, до речі, про Дмитрову. Роттердам Плюс. Що робити Роттердам з цими людьми? Ну, якщо, наприклад, по Бахмутюку, можливо, він заявляв, зараз вертається, вже майже повернувся на Україну. Чому? Тому що він програв всі суди і на території Іспанії, і в частині екстрадиції, і в частині визнання його політичним. Тобто його примусово біженцем. Повернуть в Україну, я правильно розумію? Так, є там певна орієнтовна дата, це грудень 2019 року. Угу. Звичайно, що щось ще може відбутися, але суди він програв. А в Німеччину він може переїхати, бо в нього там є підприємство, здається? Це залежить від, скажімо так, оперативності наших колег і закордонних. Не готовий зараз сказати, але угу. По нашій інформації суди програні і є рішення про його екстрадицію, і це, можливо, це відбудеться в грудні. Угу. Що стосується пана Вовка, то, на жаль, лише зараз, там якраз був такий перехідний період, коли ми стартувала робота антикорупційного суду, і перші клопотання про його затримання і заочний арешт пішли там ще до звичайного суду. Тільки от на днях ми отримали рішення про заочний арешт, і от, тобто весь пакет документів угу. для того, щоб запускати міжнародні процедури, він також є. По Вовку. Так. А чи є, от Вовк, треба пояснити глядачам, це один з тих пташенят, птінців, гнізда, яке було вбито президентом Порошенком. Там були люди з компанії ICU, інвестбанкіри, які працювали з Порошенком на різних посадах. Крім Вовка, хтось ще з цього гнізда оголошений в розшук? Ну там, наприклад, фігурував теж в різних журналістських розслідуваннях, наприклад, Макар Пасенюк, інвестиційний банкір Порошенка, чи Валерія Гонтарєва, чи там інші люди, які йшли на посаду. Ну, це справа, яка стосується так званої формули «Роттердам Плюс», і там серед підозрюваних є члени колишні НКРКП і регулятора енергетики. Так. Але я знаю, що НАБУ направляла звернення за кордон, здається, в Ірландію чи в інші якісь країни, де хотіли довідатися, а хто ж скуповував цінні папери компанії. На сьогоднішній ДТЕК, день я можу підтвердити те, що є, вже було прилюднено угу. засобами масової інформації. Тобто відповідей на ці запити ще немає. На сьогоднішній день ті матеріали, які є, вони дали підстави детективним прокурорам оголосити підозру тим особам, які я зазначую. Якщо ми вже так плавно перейшли до оточення Петра Порошенка, ми від людей, які були затримані ось вже при новій владі, повертаємось до людей, які мали великий вплив за попередньої влади. Мова йде про Грановського теж може йти мова. Так, який був секретарем Ради національної безпеки і оборони, заступником секретаря. Його справа стосується фактично закупівель корпорацією Богданів спецтехніки для воєнних. А йому вже оголошено фактично. У корпорації Богдан, так. Він справді збирався тікати? Ви пам'ятаєте, яка була... Ну, його ж затримали в аеропорту Бориспіль, його не випустили. Він розвернувся, поїхав в ресторан, і його прийняли на територію ресторану. Що там була за ситуація? Був ризик втечі його? Було прийнято рішення про затримання. Ризик, звичайно, був. І рішення суду, яке оцінювало, воно ж, коли вибирається запобіжний захід, то судом оцінюється обґрунтованість підозри. І оцінюються ризики, для які наявні, для того, щоб мотивувати відмову там, чи обрання запобіжного заходу. Виходячи з того, що запобіжний захід був обраний, я читав рішення суду, то, в принципі, і обґрунтованість підозри, і наявність ризиків була встановлена в ході судового засідання, тому було таке рішення суду.
Справа була дуже резонансна, взагалі, все, що стосується Гладковського, тому що ми знаємо, що напередодні парламентських виборів мої колеги з програми «Наші гроші» з Денисом Бігусом випустили матеріал, де певна тінь лягла також і на саме Національне антикорупційне бюро, щодо чому ця переписка, яка була між сином Олега Гладковського і там з його з іншими посадовцями «Укроборонпрому». Чому це не розслідувалося раніше? Чи є інші епізоди? Я розумію, що ви не можете коментувати деталі, але, можливо, які стосуються закупівель і взагалі оборонного сектору, пов'язані з Гладковським, які можуть мати перспективу? Ну, це я точно не буду коментувати. Єдине, що можу зараз сказати, що та справа відносно пана Рогози і пана Жукова, яку Луценко намагався заховати в суді, оголошуючи їм підозру в ухиленні сплати податків, зараз вона передана до антикорупційного бюро рішенням генерального прокурора. Зараз це буквально на днях. Чому це важливо? Тому що коли Луценко інкримінував 212 статтю ухилення сплати податків, фактично це унеможливлювало кваліфікацію дій цих людей по розкраданню, тому що не можна сплачувати податки з того, що ти вкрав. Фактично це означало, що я робив щось законно, а після цього просто не заплатив податки з зароблених в результаті цього коштів. Ну і не сплата податків – це дуже м'яка стаття, а часом так, навіть, навіть адміністративна стаття. Справа кримінальна, вона скеровувалася для звільнення від відповідальності. Суд таке рішення не прийняв, і повернувся справу прокуратурі. І нарешті ми отримали доступ до цієї справи, тому що тоді ще… період роботи колишнього генерального прокурора, ми до цієї справи там так і не її ховали там і нам не показували. Зараз ця справа у нас, ми її забрали фізично і зараз також будемо її розслідувати. От ти, згадуючи Гладковського, згадала Грановського, ще одного колишнього депутата з команди Порошенка. За моєю інформацією, він виїхав з України і отримав дозвіл на вступ громадянства Ізраїлю. При тому я точно пам'ятаю, що Грановський, так скажімо, згадувався в контексті різних проваджень, в тому числі, наприклад, щодо судді Чауса, допомоги можливої втечі йому. В контексті, ми не можемо казати, що він підозрений, не підозрений. Перше питання, чи є щось на Грановського? Друге питання, чи є ще приклади такої, скажімо, масової еміграції колишніх депутатів, які втратили імунітет з України? Ну, масових еміграцій, можливо, може, немає. Поодинокі, але... Поодинокі, звичайно, випадки є, і це, було, мабуть, було очікувано. Можете їм привіт передати. Було очікувано після того, як люди втратили мандати. На жаль, не було скасовано депутатську недоторканність. От, і цей процес тільки відбувається в парламенті. Тому, з приводу там справи, звичайно, що справи певні є. Там, що стосується судді Чауса, то... На жаль, там дуже затягнувся процес. Видачі з Молдови, він втік до Молдови. Там є в нього два процеси, наскільки я знаю, в Молдові. Він просить політичного притулку з одного боку. Їй була відмова президента в цьому, і зараз це оскаржується в суді. І, на жаль, остаточне рішення суду, який би завершив процедуру екстрадиції, немає. Тому це достатньо дуже тривалий такий час. Тим більше для сусідньої країни, тим більше для людини, яка фактично... Не займали високу посаду. Не займали високу посаду і підозрюється в тому, що вона держала хабар банально за те, що там за певне там судове рішення, яке взагалі не зв'язано з ніякими політичними. Да, всі пам'ятають банку Чауса, тому що гроші фактично він зберігав. До речі, в п'ятницю затримали ще одну суддю в Сумській області. Там також була банка. Але господарочка така, да. Але ви знаєте, багато, скажімо так, людей кажуть, що пішла активна робота, але є тема, яка, принаймні, не артикулюється НАБУ. Можливо, воно є в роботі, але це не сказано. І тема ця Ігоря Коломойського. Тому що про цю людину багато кажуть, що він впливає вже на нову владу. І чи часом він не отримав статус недоторканого, що в нього є, скажімо, там, це от за допомогою свого медійного впливу, депутатського впливу, можливого впливу на Офіс Президента, хоча зараз ми бачимо у них конфлікт, що він може... Скажімо, не на радарах розслідування, чи навпаки, що відбувається з Коломойським? Бо коли, наприклад, того самого Бахматюка згадують, кажуть, Бахматюк вкрав там 1,2 мільярда, умовно кажемо, вкрав, бо ми цього не довели, але так і в інтернеті, да, так кажуть. А Коломойський, там же астрономічні суми, які там сотні мільярдів, і нічого. Ну, не можна сказати, що нічого. Ну, взагалі там є така цифра, 400 мільярдів гривень, це сума проблемних кредитів державних банків, або це сума неповернутого рефінансування. 400 мільярдів. Із 400 мільярдів 183 мільярди – це якраз Приватбанк. У нас є справа по Приватбанку, але ми її досліджували
на предмет можливої причетності чи непричетності там певних осіб Національного банку України. Тобто чиновників саме. Так, тому що бо це наша якраз зона відповідальності. Те, що відбувалося в приватному банку, тобто коли кредити видавалися на пов'язаних осіб, це все ж таки не зовсім компетенція антикорупційного. А хто це має розслідувати? Ну, взагалі це повинна розслідувати все. Це розслідувалося Генеральною прокуратурою, uh-huh. справа. От. Але зараз, я думаю, всі знають, що 20 листопада закінчується повністю, вже там ліквідовується слідство в Генеральній прокуратурі. Коли, знову ж таки, з Генеральним прокурором став пан Рябошапка, ми провели з ним нараду і вирішено було, що виходячи там з певних там дій там інших правоохоронних органів, що правильніше всього, щоб і цю справу, а це 2000 майже там 1800 томів, зараз ця справа передана також до антикорупційного, було прийнято рішення про яка справа? Справа саме по подіям в Приватбанку до націоналізації, коли Приватбанк був комерційним банком, угу. приватний перебував в приватній власності. І зараз є провадження, яке розслідували ми, і є провадження, яке передали ми рішенням Генерального прокурора. Зараз ми вже отримали там перші 700 томів, і зараз ми там чекаємо. Тобто матеріалу зібрано достатньо багато. А тобто чекати про вас викриття на каналі 1+1. Я так розумію, що скоро будемо дізнаватися про ваше життя вони, дуже багато. Періодично вони там з'являються. Я думаю, що це якраз взагалі банківський. Це знак якості зараз. Банківський сектор дійсно там є великі проблеми. Я назвав суми, які були виведені. От нас ж я просто хочу нагадати: у нас була справа по Ощадбанку. Там було 40 мільйонів доларів, причетний народний депутат. А Ігор Катвіський, який на панаму? Ні, не зовсім, не зовсім. Той народний інший депутат. Логвинський. Ні, то був пан Березкін. А, Березкін, вибачте, ну Катвіський теж 40 мільйонів доларів. Також вибачте, пан Катвіський. Провадження є по Дельта-банку. Зараз по VIB-банку, там те, що на слуху зараз. Тобто, фактично, це також зона нашої такої уваги, тому що дійсно 400 мільярдів – це гроші, які, ну, це достатньо сильний ресурс для держави, якщо почати повертати. Справа. Тобто про справу Приватбанку тепер скоро стане вашою поступова справа до вас. Я, рішення прийнято, воно вже в нас, а це провадження. Не можна виключати там появи якихось там клонів там в інших слідчих підрозділах. Але я сподіваюся, що було рішення прийнято Генеральним прокурором після консультації там, ну, з нами, що все ж таки доцільно сконцентрувати це розслідування саме в НАБУ. І зараз рішення реалізовується, і цей матеріал узагальнюється. А ви не можете сказати, що це не ваша підслідність? Давайте назад і через суди це... Я кажу, що це не наша підслідність, але, ну, я ж кажу, що це було таке рішення. Генеральний прокурор може доручити. Може, і це доручити, не розпорюється. І навіть вбивство може розслідувати, доручити антикорупційному бюро. Це тут якраз заборони немає. Єдина заборона – це передача іншим підрозділам, слідчим, справ, які підслідні НАБУ. І це якраз зробив пан Луценко по справі VIB-банку. І якщо ми говоримо про справи Привату, то, звичайно, дуже велику роль відіграють українські суди, зокрема, окружний адмінсуд Києва, наприклад, це суд, який скасував націоналізацію Приватбанку, зараз це рішення оскаржується, і ви, Національне антикорупційне бюро, спільно з Генеральною прокуратурою також вели. Це доволі резонансна справа, можливо, вона не така велика, да, і ці прізвища не такі знайомі, як прізвища Гладковського, Порошенка і інші, але, тим не менше, мова йде про те, що про дуже впливову судову установу, яка кожен тиждень фактично потрапляє в якісь скандали, і ви оприлюднили, прийняли рішення таке, я так розумію, через опасаючись певного тиску, ви оприлюднили частину розмов, які були записані в кабінеті голови адмінсуду Києва Павла Вовка. А зараз ця справа там ціла Санта-Барбара через те, що не дали дозвіл на продовження розслідування. Справу от зараз вже мають передати в суд. Але тим не менше, от те, що я багато спілкуюся з вашими колегами щодо цієї справи, тому що із різних органів, і всі говорять про те, що от якась там нібито згадка була про голову Офісу президента Андрія Богдана, і, мовляв, в тому числі через це справа от зараз відбуваються такі з нею дуже дивні речі. Вона, наскільки я знаю, зараз не у вас, а в Службі безпеки України, правильно, знаходиться? Ну, хоча керівник СБУ з адміністрації теж так, не дуже дружить. Ну, я просто хочу відразу уточнити, там була справа фактова, яка розслідувалася з Генеральної прокуратури, там, де вони, я трохи нагадаю, там, де Генеральна прокуратура попросила нашої допомоги в частині розслідування справ Майдану. І от коли ми там допомагали, якраз і пішла ця інформація, яка була оприлюднена. Дійсно, це, на мою думку, дуже страшні речі були зафіксовані, тому що фактично судова гілка влади використовувалася для формування органів
фактично певні там сфери держави керувалися з кабінету там голови суду. Це реально мене особисто це дуже вразило. Статті, які були інкриміновані, вони не є підслідністю антикорупційного бюро. Я єдине, що просив все ж таки не давати цю справу ДБР, тому що це формальна підслідність ДБР, тому що все ж таки на тих записах, що ми оприлюднили, там було видно, що потрібно проводити перевірку. А щодо працівників ДБР, тому що там якраз... Якраз Павло Вовк посилається на перших осіб ДБР, на двох заступників. Тому я думаю, саме з цим пов'язано те, що справу органом досудового розслідування визначено Служба безпеки України. Наскільки мені відомо, прокурорам оголошено про закінчення прийнято рішення про закінчення досудового розслідування. І ці епізоди перед цим були виділені в окреме провадження. Тобто є фактова справа, по якій фіксувалися ці речі, там, і є справа, яка виділена з цієї справи по тим підозрам, які вже були оголошені. Чим закінчиться ця історія, важко уявити, але на сьогоднішній день ми не є розпорядниками цієї інформації, тому сказати більше, ніж це було, чим було оприлюднено на нашому брифінгу з Горбатюком, важко. Просто Сергій Горбатюк натякав на те, що Андрій Богдан певним чином фігурує. Ви не можете це коментувати? Я не буду це коментувати. Добре. А загалом, що відбувається зараз з відносинами з іншими правоохоронними органами? От те, що ми пам'ятаємо за всі роки Порошенка, особливо в кінці, це було відверте протистояння і конфлікт. Я так розумію, зараз, з огляду на регулярні нові справи, нові затримання, тобто все помінялося. Що відбулося? Все помінялося, чи був потрібно Порошенко? Буде розпустити НАБУ, бо буде подолана корупція. Це ніколи не відбудеться ніде в світі. Треба визнати, що корупція є навіть в найменш корумпованих іншого характеру, але там теж розслідування, тому НАБУ буде працювати вічно. Не сподівайтеся на швидку, скажімо так, звільнення від роботи. Тут якраз цим вже п'ятий рік займаються люди, які там все ж таки мріють, щоб звільнити від роботи. Насправді, якщо порівнювати те, що було буквально там декілька місяців назад і зараз, дійсно там дуже велика позитивна динаміка, і те, що взагалі здавалось неймовірним, зараз воно, в принципі, йде там, ті самі відносини там Служби безпеки України. Я не говорю, що вони зараз стали ідеальними, але хлопцям СБУ дозволили нарешті ходити до нас. Тому що раніше похід там працівника СБУ з якимось матеріалом до НАБУ, це там дуже великі негативні наслідки були для того працівника. То їм забороняли. Єдине, на що налаштовувалось там величезна кількість працівників Служби безпеки, це те, що зробив щось погане НАБУ. Це там у них стояло таке завдання. Це що стосується Генеральної прокуратури, ми про це вже частково сьогодні говорили. Декілька днів до кінця там повноважень Генерального прокурора приймається рішення. Луценка приймається, наприклад, рішення там про передачу справи в поліцію там по Березкіну. Це теж депутат, який Ощадбанк, державний справи. Банк спричинено шкоду в сумі 40 мільйонів доларів державі. Тобто, по двом критеріям це справа, яка підслідна антикорупційному бюро. Скидається справа в поліцію. Тобто, якісь такі дембільські акорди. Я думаю, що треба було НАБУ розслідувати, чи це часом не робилося не безкоштовно такі злиття справ. Зараз дійсно є такий робочий контакт з Генеральним прокурором, і те, що зараз ми обговорюємо, багато в чому це стало можливим за того, що за позиції Генерального прокурора. Та ж справа там Дубнєвича, про яку ви сьогодні згадували, так само вона. Ми ще перший раз керували подання ще в грудні 2018 року. І воно все там зупинялося на стадії там вивчення Генеральним прокурором цього подання. Потім ми з детективами приїхали до Генерального прокурора, сіли, показали докази. До нового вже, до Рябошапки. І подання було підтримано. Розглянуто парламентом, запобіжний захід був обраний, обґрунтованість підозри, яка була оголошена, підтверджено судом. Тобто, це дійсно те, що говорить про ту позитивну динаміку, про яку я казав. Зеленський, мені цікаво, що Зеленський, яким чином тут він відіграє роль? Ми бачили фотографії, в офіс президента публікував фотографії ви. Присутні були на нарадах там за його участі, за участі президента. Яка його позиція? Чи він... конкретні справи, скажімо, моніторить, питає, яка стадія тут чи... Та ні, таку це було б некоректно. І
Позиція дуже проста була. Перша зустріч була в травні, 30 травня, якщо не помиляюсь. Там, де був я і Холодницький. Тоді ще був Рябошапка, але працюючи на посаді заступника голови Офісу президента. Тоді було сказано, що потрібно змінити підхід до цього. І почалися там, скажімо так, динаміка підписання підозр. Ми підрахували десь в середньому раз в 3 дні, в 2 дні ми щось оголошуємо. Це порівняння з тим, що було до цього, це взагалі там дуже така велика динаміка. Мама любить скорості, кажуть, зараз мем такий популярний. В Україні запрацював Вищий антикорупційний суд. Зараз вже всі, так, здається, справи передані до цієї судової установи. Всі ваші звернення стосовно арештів, якихось слідчих дій, так само розглядає цей суд. Як ви оцінюєте його роботу? Ну, пройшло вже кілька місяців. Фактично, я так розумію, в щоденному форматі співпрацюєте з суддями антикорупційного суду. І як ви оцінюєте їхню роботу? Ну, оцінювати роботу антикорупційного суду, мені здається, некоректно. Директор, ну, принаймні, ваші враження, можливо. Ну, я скажу так, ще. Я подам тут такий підготовчий пас. Микитась. От була справа Микитася, теж депутат попереднього скликання, дуже блатний депутат. Обрався по округу в Чернігівській області. По схемам відповідним скупки голосів, ну так, моє оціночне судження, забудовник в місті Києві. І от пан Микитась спочатку його під маленьку заставу відпустили. 5 мільйонів, так. А потім переглянули через те, що знайшли вони докази. Просто відпустили. І це добре робив вже новий антикорупційний суд. І це спричинило певну негативну реакцію. Дійсно, було рішення, і там було відмовлено взагалі в варті. В затті під варту було відмовлено. В принципі, була б обрана застава в сумі, там, якщо не помиляюсь, 5,5 мільйонів гривень. А нагадайте, яка там сума збитків, ну, хоча б орієнтовно? Ну, там під 100, мені здається. Ну, тобто там десятки мільйонів. Це справа, це вже квартири, продовження це справи. Це квартири Національної гвардії, щодо за обвинувачення представників Національної гвардії. Там були інші затримані особи. Зараз якраз був затриманий пан Микитась. Ми, звичайно, що наполягали там в САПі на те, щоб це рішення потрібно, щоб воно було оскаржено. Апеляційна палата рішення суду першої інстанції поправила, як і, наприклад, там питання там заочного арешту Вовка. Тобто апеляційна палата зараз. Тобто, якщо ми говоримо про оцінку роботи, ну, про враження від роботи, то тут потрібно розділяти там на певні блоки роботи антикорупційного суду. Це не дуже велика установа. Але тут є апеляційна палата, яка переглядає рішення суду першої інстанції Вищого антикорупційного суду. Це там окрема, скажімо, ланка. Є слідчі судді, на яких зараз, мабуть, найбільше навантаження було в перші дні. Чому? Тому що інституція тільки переживає етап встановлення, не всі процеси там уже там до автоматизму доведені. І дійсно були там такі певні там труднощі там перших днів там. Зараз цих труднощів очевидно, що менше набагато, і це і десь вже там можливо там десь і розуміння є детективів, тому що одна справа там з Солом'янським судом, там якісь були там свої там вимоги там у суддів щодо доказаності. Там зараз є там можливо інші там трохи погляди суддів антикорупційного суду. Тобто зараз, в принципі, певні там проблеми усуваються, і по мірі того, як суд запускає свою роботу. І є судді першої інстанції, не слідчі, які і повинні розглядати ті справи, які зараз їм передаються. Зокрема, справу Мартинника, я так розумію, вони повинні. Так, там, і по деяким справам судді, там, ну не судді, а робилося все там і стороною захисту, щоб зупинити передачу цих справ антикорупційного суд. Що також десь говорило про те, що можливо, дійсно бояться, і тому є всі шанси, що все ж таки суд буде працювати швидко і, саме головне, що законно. Не знаю, що справа, наприклад, Труханова, мера Одеси, яка стосується зараз якраз розтрат. Їх вони дві. Просто шаленими темпами гнали її влітку. Так, а потім того, шаленими виносити темпами затримували, щоб вона не була передана до апеляційної інстанції в апеляційну палату Вищого антикорупційного суду. Але все ж таки справа на сьогоднішній день вже вона в апеляційній палаті. Тобто апеляцію буде розглядати вже антикорупційний. Ну, план був, наскільки я розумію, план був такий, щоб все ж таки апеляцію встигнути розглянути в Одесі. Цей план не був реалізований. І зараз апеляцію розглядає апеляційна палата. Тому і є ще одна справа, яка стосується недекларування доволі справа, коштовного майна. Це справа активів там певних, які за кордоном знаходяться. Це справа зараз, а також в суді там це, але вона слухається в першій інстанції. А от крім того, що агентура НАБУ знову працює, тобто будьте обережні під прикриттям. Вам ще дали право прослухувати. Прослушки те, чого я пам'ятаю, наш парламент
боровся за це кілька років. Боровся. І які, вибачте на слові, дебільні відмазки, я таких не чув. Не можна давати НАБУ і все право простушки. Це було вимогою навіть Міжнародного валютного фонду, до чого дожилися. Треба пояснити, що через Службу безпеки України відбувалося раніше про. І був ризик витоку інформації. Зараз законом, новим парламентом, прийнятий новим президентом підписаний, ви маєте право прослушки. Почали? Ну, звичайно, що ні. Одна справа – це закон, друга справа – реалізація закону, технічна реалізація. Угу. Звичайно, що вона потягне там певні там затрати коштів і певний час, ну, технічні рішення. Технічні. Так, і це і стосується і ДБР, там, і Національної поліції. Там. Тому що зараз, фактично, ми канал йде від оператора через Службу безпеки, точніше, навіть не так, іде канал Служби безпеки, а вже ми там, і тут потрібно подякувати колишньому голові Служби безпеки Грицаку Сергійовичу за те, що він хоч так зробив. Це ми підписали спільний наказ, і деякі його підлегли не хотіли його підписувати, щоб нас навіть цього каналу не було. Була умова з самого початку, ми вам будемо на диски все там закатувати, а ви там будете це. Тобто навіть не було можливості в режимі онлайн слухати. Це дуже важливо, коли йде реалізація якогось матеріалу. І тоді все ж таки ми проводили консультації там із Грицаком, і Грицак фактично підписав цей наказ, і цей канал з'явився у нас. Тепер потрібно побудувати канал безпосередньо від оператора. Оператори, якщо слідкували за подіями в парламенті, були дуже незадоволені таким рішенням парламенту. Вони і на засіданні комітету намагалися переконати про те, що це не всього не потрібно робити ні для НАБУ, ні для ДБР. І також там і Служби безпеки, так, там деякі люди там із Служби безпеки підключалися, щоб це все там перешкодити. Але закон був прийнятий. Тому зараз питання стоїть в фінансуванні, в позиції операторів, тому що там дуже така велика дискусія була, хто ж буде от, сам модуль, який стоїть у оператора, буде за чиї кошти, державні чи це, чи оператора. І зрештою? За кошти оператора? Зрештою, переговори ведуться, і є закон, який, в принципі, пише прямо, що оператори повинні сприяти цьому. Це не такі великі витрати для оператора, але ну, є там. Зараз наступний такий от важливий закон в парламенті – це закон про Службу безпеки України. Там їх декілька варіантів. І я думаю, що в цей закон щось там щось будуть писати, що все ж таки якимось чином це все зупинить. Тому що я настільки знаю, що є певні сили, які все ж таки будуть намагатися це все там зупинити. Але закон прийнятий, він набрав чинності, ми будемо реалізовувати. Дякую, пане Артеме, що ви сьогодні до нас завітали. Вам залишається побажати тільки плідної роботи подальшої. Нагадаю, з нами був директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник, а також я, Євгенія Мотаревська та Сергій Лещенко. Побачимось вже за тиждень в проєкті «Що це було?». Так, до побачення.